Євробляхери знову протестують. 24 травня припиняється дія пільги на розмитнення авто на євро-номерах. О 6 ранку сьогодні майже 4 тисячі людей вийшли під Верховну Раду, потім рушили до будівлі Кабміну. На акції представники усіх регіонів. З Кривого Рогу до протесту приєдналось 40 учасників. Вимога одна – продовжити термін пільгового розмитнення. Учасники акції аргументують, далеко не всі встигли це зробити, немає грошей. Вимагають і скасування штрафів. Ми требуємо, щоб убрали штрафи 170 тисяч, ті, що будуть діяти після 24 мая за експлуатацію євробляхи на території України. Того просимо продлити ще на полгода, як мінімум, щоб всі остальні люди, які їздять на євро-номерах, успіли розпоможитися. І, звісно, по льготній ціні, тому що ціни от, без льготи сильно більші. Різниця, якщо там машина по льготі можна було там розпоможити 50 тисяч, то вже без льготи